A very warm hello to everyone in the Ukraine who is participating in this conference. Thank you so much for inviting me to speak. And actually, it is a very special day today as we have just launched the roadmap for strengthening nursing and midwifery in the WHO European region. I have just finished that presentation, and the next stop is Ukraine and meeting all of you. And so very big thanks to Katerina, who has been leading the work on nursing and midwifery in the Ukraine. And I'm very happy to say that Katerina is one of the members of our European government chief nursing and midwifery officer hub that meets monthly to connect different leaders around the region to share experiences, to learn from WHO, but also learn from each other and share their own successes, of which I understand that we are today also sharing and launching the publication on primary healthcare nursing in the Ukraine. So a lot of celebration today, and I'm very, very happy to be with you. Now I'm going to share some slides. Зараз я хочу подякувати вам і привітати вас дуже сердечно через те, що я от зараз виступала вже з презентацією, яка називається «Напрямок посилення медсестринства і акушерства. Стратегічні пріоритети у Європейському регіоні ВОЗ». І зараз у мене буде нагода виступити з цією ж презентацією вже в Україні. От, я хочу дуже подякувати пані Катерині за те, що вона здійснює лідерство у медсестринстві України. І також вона є членом нашої, скажімо так, робочої групи, яка працює на рівні ВОЗ. І ця група, вона збирається щомісяця на засідання. Роль медсестринства на первинній ланці охорони здоров'я неможливо переоцінити. Thank you. So I will speak to you today about the importance of nursing and midwifery. This can hardly be spoken about enough, both in the context of the ongoing pandemic, but also several recent global and regional developments to advance nursing education, practice, and leadership. Сьогодні я з вами буду говорити про важливу роль, яка відводиться медсестринству і акушерству. Сьогодні ці медичні професії неможливо переоцінити, особливо у контексті триваючої пандемії, а також нещодавних подій на глобальному і регіональному рівні, які були спрямовані на поліпшення освіти медсестринства, на поліпшення медсестринської практики і лідерства. Three key messages have stood out from the pandemic. First, nurses and midwives' contributions throughout the pandemic have been life-saving and system-saving. Through their innovation, networks, and resourcefulness, they have enabled our systems to respond flexibly where options, resources, and bandwidth have been or seemed scarce. Завдяки цій пандемії перед нами окреслилися три ключові повідомлення. По-перше, медсестри і акушерки роблять такий внесок у боротьбу з пандемією, який дозволяє зберегти життя громадян і дозволяє зберегти ресурси системи охорони здоров'я. Завдяки їхнім інноваціям, завдяки їхнім професійним мережам і завдяки їхній ресурсній підтримці ми маємо можливість підтримувати наші системи охорони здоров'я в такому стані, щоб можна було гнучко реагувати на виклики там, де варіативність, ресурси і інші можливості дуже маленькі. Second, nurses and midwives' well-being, physical and mental health have been disproportionately affected. And tragically, nurses and midwives have died during the COVID-19 pandemic and due to the COVID-19 pandemic. This threatens the safety and sustainability of our health systems and consequently any advances in tackling gender inequity in a predominantly female workforce.
По-друге, ми мусимо з вами говорити про благополуччя медсестер і акушерок через те, що їхній фізичний стан, а також їхнє психічне здоров'я знаходиться дуже під сильним впливом внаслідок коронавірусу тощо. І трагічно багато медсестер і акушерок, вони померли внаслідок коронавірусу. І дійсно це впливає в вигляді загрози на безпеку і на тяглість наших систем охорони здоров'я. І як результат ми мусимо далі робити певні кроки для того, щоб боротися із гендерною нерівністю серед наших медсестер, які здебільшого є жінками. Third, nurses and midwives in our region are retiring or leaving the workforce at an unprecedented pace, either because they were due for retirement since we have rapidly aging health workforce in the region, but more worryingly because they are leaving the workforce earlier due to fatigue and burnout. По-третє, наші медсестри і акушерки в нашому європейському регіоні ВОС, вони все більше виходять на пенсію. І вони виходять із наших робочих лав. І це відбувається дійсно з безпрецедентною швидкістю. Внаслідок через те, що це відбувається внаслідок того, що вони вже мусять виходити на пенсію, через те, що ви не забувайте, у нас дуже швидко відбувається старіння нашого населення, в тому числі медичних працівників у європейському регіоні ВОС, або, що навіть більше тривожніше, вони кидають свою професію медсестринську через те, що вони втомилися або вигоріли на роботі. We must do better. We at the WHO European Regional Office have therefore made nursing and midwifery a core focus of our work on health workforce development. And today I will share with you our vision, direction, and initiatives over the next several years to work with you and other member states to support in efforts to strengthen nursing and midwifery. Отже, нам треба поліпшити це становище через те, що ми в Європейському регіональному бюро ВОС поставили медсестринство під наш головний акцент своєї діяльності у розрізі розбудови медицинських кадрів. І сьогодні я з вами розкажу про нашу візію у цьому напрямку, про спрямування нашої діяльності у цій роботі і про наші ініціативи, які будуть здійснюватися впродовж наступних декількох років. І ця робота буде здійснюватися у щільному співробітництві з нашими країнами-членами для того, щоб надавати країнам підтримку у їхніх зусиллях, які спрямовані на зміцнення медсестринства і акушерства, які є, тобто, невід'ємною частиною досягнення наших загальних показників охорони здоров'я, таких як всеохопне, як ВОЗ, всеохопне охоплення медичними послугами, а також для того, щоб подолати унікальні виклики, які стоять перед охороною здоров'я для наших громадян в кожній країні і в регіоні. We do this based on evidence. Ми це робимо, відштовхуючися від доказових даних. The evidence is clear. І доказові дані чітко нам показують. Nurses are trusted and some of the most trusted professionals in our society. До медсестер є дуже велика довіра. Якщо взяти взагалі зріз нашого громадського суспільства, то найбільша довіра бодай чи не до медсестер. They are cost effective. This means, however, that we still need to pay them a little bit more. Вони виправдовують ті затрати, які вкладаються в медсестер, але це не означає, що нам не треба піднімати їхню зарплату, нам треба піднімати їм платню. They reduce hospital and emergency care admissions. Завдяки медсестрам менше госпіталізації в лікарні, а також у невідкладні відділення стаціонарів. They safely manage patients with chronic conditions.
медсестри здійснюють безпечне ведення пацієнтів із хронічними станами. They can complete approximately 70% of general practitioners' workload, allowing the general practitioner to also optimize his or her role in managing acute illness and chronic long-term conditions. На медсестер приходиться приблизно 70% робочого навантаження лікарів первинної ланки охорони здоров'я. Отже, дійсно, медсестри замість сімейного лікаря можуть вести такі якісь там хронічні захворювання, а також довгострокові захворювання їхніх пацієнтів замість сімейного лікаря. The outcomes for patients are as good as with physicians, but also sometimes better because nurses add the element of education and support to make sure the patient understands and can incorporate the prescriptions and treatments that have been given to the patient. І результати такої діяльності не поступаються результатам ефективної роботи наших лікарів, або іноді медсестринські результати навіть їх перевищують через те, що медсестра, вона ще робить просвітницький елемент до наших пацієнтів для того, щоб пацієнтів самих залучати у ведення своїх станів і збереження свого здоров'я. We also have a lot of evidence that advanced practice roles, if supported by appropriate education, improve health outcomes. Також у нас є докази того, що якщо у нас поліпшена практика медсестринства, то дійсно вони покращують результати здоров'я для пацієнтів. And one of these examples is nurse prescribing that we have seen increase in the region. So expanding prescribing of some medications, again, accompanied by education to support this, that can allow physicians to focus on other things than renewing some basic chronic medications that are where a patient is stable. Також гарним прикладом цьому є те, що у нас все більше і більше зростає випадків у Європейському регіоні ВОЗ, коли медсестра сама виписує рецепти. Особливо, коли мова йде про хронічні стани. І якщо пацієнт наш знаходиться у стабільному стані, то відновлення або перевиписка рецепта, чому це мусить бути обов'язок лікаря? Нехай лікар зосередиться на якихось інших сферах. Це може бути дійсно в руках медсестри. And also we have a lot of evidence that nurses can help improve patient satisfaction with the entire system and with the care of other team members because of their role of educating and accompanying the patient, but also in helping with prevention. Також у нас є докази того, що пацієнт набагато себе задоволеніше відчуває, коли до нього здійснюється така велика медсестринська увага. І це відчувається дійсно упродовж цієї системи охорони здоров'я, а також на перетині з іншими наданнями медичних послуг. А чому так відбувається? Через те, що роль медсестри в тому також просвітницька, і в тому, що медсестра супроводжує пацієнтів. And finally, we really have the evidence now from the State of the World's Nursing Report and from the RN forecast, an EU-based research initiative, that nurses can have a major impact on mortality if the education levels are adjusted. А також у нас є зараз доказові дані, вони взяті із нашого європейського звіту, в якому описаний був стан медсестринства в світі, його розвиток, про те, що медсестринство може дійсно дуже сильно повпливати на показники смертності. Тут необхідно теж просвітництво і освіту певно забезпечити. So the good news is that the opportunities for strengthening nursing midwifery at this time, at this scale, have never been more promising. Гарні новини полягає в тому, що саме зараз для нас відкриваються дуже блискучі можливості для зміцнення медсестринства і акушерства.
In 2020, we had the International Year of the Nurse and Midwife. We had the first State of the World's Nursing Report and the third State of the World's Midwifery Report. And in 2021, we had the World Health Assembly Resolution 74.15 that calls upon member states to implement the global strategic directions for nursing and midwifery. У травні 2021 року у нас, значить, відмічався Міжнародний рік медсестер і акушерок, тобто 2020 рік. Тобто і у нас був підготовлений звіт всесвітній про стан справ в медсестринстві, і в акушерстві, і на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я була прийнята резолюція 7415, яка має відозву до країн-членів, щоб вони перейшли до реалізації глобальних стратегічних спрямувань у царині медсестринства і акушерства, розрахованих з 21 по 25 роки. Now, I'd like to just highlight a few of the results from the State of the World's Nursing Report. Дозвольте зараз мені зосередитися на декількох результатах, які фігурують у цьому звіті про медсестринство у світі. So we have 7.3 million nurses in the WHO European region, of which 57% of these of our health workers are nurses. Отже, у нас у Європейському регіоні ВОЗ налічується 7 мільйонів 300 тисяч медсестер. Тобто, що складає 57% всіх медпрацівників в Європейському регіоні ВОЗ. Отже, 57% значить, медпрацівників в єврорегіоні ВОЗ – це медсестри. The report says that we have one of the highest ratios of nurses to patients with 79.3 per 10,000 population. But actually, and this is double the global average, but actually the data does not tell us where those nurses are. And we have found, digging deeper with the report, that we don't have nurses in urban areas and we don't have enough nurses in the primary health care. Отже, якщо ми подивимося на наш звіт, то ми побачимо, що у Європейському регіоні ВОЗ на 10 тисяч населення налічується 79,3 медсестри, що насправді вдвічі більше, ніж всесвітній показник, середній показник. Однак у цьому звіті ми не можемо збагнути, де ж розташовуються ці медсестри. Тобто, чи вони в сільській місцевості, чи вони в міській місцевості. And furthermore, because our workforce is aging, we will be losing about 20% of our nurses before we count the effect of the pandemic. І надалі, через те, що у нас наш медперсонал, він старішає, таким чином ми не дорахуємося 20% наших медсестер. І це ще було підсилено внаслідок коронавірусу. The report also tells us that 90% of nurses in the WHO European region are female, which is no surprise. But we also see that only 25% of nurses are in leadership positions, or 25% of those are held by women. Зі звіту також ми можемо прочитати, що 90% медсестер у Європейському регіоні ВОЗ і у всьому світі, вони є жінками. Але в тому ж самому звіті ми можемо прочитати про те, що 25 лише відсотків посад лідерських займаються жінками. And this suggests that there is little career progression for nurses in their careers. І це означає, що дуже мало можливостей для медсестер наших для кар'єрного зросту. Now,
We do see that in our region, we have primarily 3- and 4-year programs for nursing. Отже, для медсестринства в нашому європейському регіоні ми бачимо, що здебільшого програми освітницькі розраховані від 3 до 4 років навчання. But in an era of expanding nursing scopes of practice, where we want nurses to be taking on more responsibilities in care, nursing education beyond pre-service is not as strong. Але якщо ми побачимо, що перед нами стоїть таке завдання збільшення діапазону медсестринської практики, то нам треба звернути буде увагу на медсестринську освіту до того, як медсестра почне працювати на своєму робочому місці. And indeed, we see that one of the biggest challenges in nursing education is the recruitment and retention of sufficient number of qualified nurse faculty, so faculty that are nursing professionals. Також ми побачимо, що одним із найбільших викликів у підготовці медсестер у вишах – це є набір на роботу, а також утримання на роботі кваліфікованих викладачів медсестринства у достатній кількості. Also, the shortage of faculty prepared at the master's and doctorate levels is an impediment to establishing higher degree nursing education programs. Також брак викладачів медсестринської професії, які будуть випускатися на рівні магістра і на рівні кандидата наук, це є у нас перепоною до, наприклад, започаткування освітніх медсестринських програм вищого ступеня. And here is just an example of what I've been saying about nursing education to be raised to the bachelor degree level, that nurse staffing and education in this Lancet article was clearly associated with a decreased risk of mortality in patients. І от тут я якраз хочу проілюструвати цим прикладом у розрізі освіти наших медсестер на рівні бакалавра. Про те, що журнал Lancet написав, що поліпшення підготовки медсестер на цьому просвітницькому рівні у вишах потім згодом внесе більший внесок у подолання показників смертності, їхнє зменшення. So the failure to standardize nursing education at the bachelor's level puts patients at higher risk of dying after common surgeries, for example. Інакше кажучи, неможливість стандартизувати медсестринську освіту на рівні бакалавра ставить пацієнтів на більш високий ризик смерті після здійснення звичайних оперативних втручань. The report also shows that WHO European region has a high number of government chief nursing officers. The percentage quoted was 86%. But actually, when we dig deeper and we ask our ministries if there is a chief nursing officer, we have found that actually only 13 of our 53 member states have someone who is sitting in the ministry to shape nursing and midwifery policy priorities, but also shape patient and health services. Також в нашому європейському регіоні ВОЗ у нас порівняно з іншими регіонами дуже великий такий відсоток є державних службовців, які є начальниками медсестринської служби, які сидять при міністерствах і які не займаються лише політикою медсестринства, але які також дуже серйозно займаються формуванням ведення пацієнтів. І із 53 країн Європейського регіону ВОЗ лише у 13 країнах є така посада, яка закріплена на рівні міністерства, тобто начальник медсестринського відділу. And this is probably because we also have a very low level of leadership programs for nurses in their education. So we only have 56% of countries that can report leadership programs at the basic level of nursing.
І це пояснюється, мабуть, також тим, що у нас дуже низький відсоток освітніх програм, які забезпечують здобуття медсестрами лідерства в країнах. Лише у нас 56% країн Європейського регіону, які сказали про те, що у них є от такі програми медсестринського лідерства в освіті. And why is this important? This is vitally important because the studies also show that where you have more leadership programs and more GCNMOs or government chief nursing officers, working conditions are better and education regulations are better. І чому ми на це звертаємо таку увагу? А через те, що чим більше у вас буде в освітницьких програмах, буде більше розвитку навичок або більше освітніх лідерських програм для медсестер, чим більше буде начальників медсестринської служби при ваших державних установах, тим краще будуть поліпшені ваші робочі умови і тим краще буде здійснюватися освіта медсестер. And I think what's really important here is that the Ukraine is in a very good position to have appointed Katerina Balabanova in a position that can shape nursing in the Ukraine, not only for nursing's sake, but also for shaping services delivery as she did with leading on the primary healthcare report. Тут Україна опинилася у нас в дещо кращому становищі через те, що у нас є такий пост, у нас є начальник медсестринської служби при Міністерстві охорони здоров'я, який представлений пані Катериною Балабановою. От і це означає, що вона займається формуванням політики і стратегії медсестринства в Україні, і не лише медсестринства, а також надання медичних послуг. От і завдяки її проводу також це дуже сильно відчувається на первинній ланці охорони здоров'я. So what we have done in the WHO European region is that Dr. Hans Kluge, also wanting to walk the talk, has appointed me as the nursing and midwifery policy advisor. Отже, що ми зробили на нашому європейському регіоні ВОЗ, а конкретно Європейському бюро ВОЗ, те, що ми хотіли підкріпити свої слова конкретними діями. Тому наш регіональний директор на рівні Європейського регіону, пан Ганс Клюге, призначив мене, пані Маргрієте, саме куратором або, можна сказати, що консультантом з формування політики, медсестринства і акушерства. And he has tasked me with the responsibility to roll out a roadmap for strengthening nursing and midwifery in the European region, which we launched today. І пан Ганс Клюге дав мені зобов'язання, щоб я здійснила масштабування, розширення і впровадження плану заходів, які спрямовані на медсестринство і на акушерство, і про запуск якого я сьогодні вам оголошую. And in this context, we have developed the roadmap, but we are also ensuring effective contribution of nurses in the priority areas of the European program of work, notably primary health care, long-term care, mental health. І в даному контексті, що ми зробили? Ми напрацювали конкретний план дій для того, щоб сприяти реалізації цих нових пріоритетів GSDNM, а також ми хочемо забезпечити ефективний внесок наших медсестер у такі пріоритетні сфери програми роботи нашого Європейського бюро, наприклад, у розрізі первинки, довгострокової надання допомоги і психічного здоров'я. And we will do this together with a wide range of stakeholders, nursing associations, education institutes, chief nursing officers. We have collaborating centers of excellence on nursing and midwifery. And we have the European Forum for National
nursing and midwifery associations. І ми це будемо робити у рамках щільної співпраці із нашими ключовими зацікавленими сторонами, куди входять асоціації медсестер, куди входять голови медсестринських відділів при державних установах, таких як МОЗи різних країн. От ми це будемо робити завдяки співпраці із центрами співробітництва ВОЗ, а також завдяки співпраці із Європейським форумом медсестринства. And here is just an advertisement for the launch that we had this morning. For you to know, it is a 5-year work plan that proposes important areas for governments to invest in our region and to strengthen nursing and midwifery, but it also outlines the activities for WHO support. And it is supported with 40 case studies that will be rolled out over the course of next year with media campaigns. And these case studies profile how different countries in our region have implemented the strategic directions either in jobs, service delivery, education, or leadership. Сьогодні зранку був проголошений запуск цього плану дій. От і я вам роблю таке офіційне оголошення. Сьогодні це відбувається. Це у нас план роботи розрахований на 5 років. Там у нас окреслені сфери діяльності для країн-членів Європейського регіону ВОЗ, а також сфери, де буде надаватися підтримка ВОЗ. У нас 40 конкретних оцих випадків з практики, які будуть впродовж наступного року реалізуватися на тлі кампанії у ЗМІ. І просто у цих практичних випадках з практики у них будуть показані напрацювання в різних сферах стратегічного спрямування, але також вони будуть мати стосунок до сфер пріоритетного надання послуг, який буде реалізовуватися у програмі роботи Європейського бюро ВОЗ. And the roadmap also has indicators from the National Health Workforce Accounts that can help us monitor implementation of the strategic directions on nursing and midwifery, but it also has some indicators that we at the European region have identified as important that can be looked at by your ministries and by the Institute of Nursing to think about how you can collect information like this to ensure that you can monitor and evaluate the changes over time as you implement the strategic directions on nursing and midwifery. По мірі того, як ви будете реалізовувати стратегічні спрямування цієї програми по медсестринству і акушерству, треба буде спиратися на певні показники виконання цієї програми, які ви будете теж збирати цю інформацію за допомогою співпраці з Міністерством охорони здоров'я, а також Інститутом медсестринства. От і дійсно це все буде скеровуватися із нашого Європейського бюро ВОЗ для того, щоб у цій часовій динаміці впродовж наступних років ви збирали цю інформацію і просто бачили, які зміни здійснюються. So I think I will end here. I understand that you have a set of slides that we have prepared, translated in Ukrainian. But what I would like to end by telling you is that we will, because we have Universal Health Coverage Day, because coming up on December 13th, and because we have just spent the year celebrating the year of the health and care workforce, we are going to have an event that led by Dr. Hans Kluge on Monday, December 13th at 8 o'clock that you can watch. And I will share the link with Katarina to share with you. But we welcome you to be part of this celebration. At that celebration, we will have 5 key messages. First, to recognize... I'll let you translate. So I will say perhaps thank you. Внаслідок того, що у нас відзначається День медпрацівника,
От і внаслідок того, що у нас був цілий рік присвячений цьому дню, у нас в наступний понеділок, 13 грудня о 8 годині, буде пан Ганс Клюге виступати. І ми просто просимо вас, щоб ви з нагоди цього святкування доєдналися до нас. Пані Катерина, я дуже вас прошу. У нас є такі 5 ключових меседжів, які я вам хочу проголосити. The 5 key messages are: recognize the value, effort, and commitment of health workers, including nurses and midwives, during the pandemic, and give them a voice, amplify it. Make a statement of public recognitions in the media to health workforce, allow health workers to speak, to express their requests of the ministry, and find time to let them rest. Перше повідомлення полягає в тому, щоб надати голос нашим медсестрам і нашим акушеркам, для того, щоб вони могли заявити про свої потреби, щоб можна було це представити в Міністерство охорони здоров'я, щоб це висвітлювалося у ЗМІ. Compensate health workers for their time and commitment, including compensation for the extra hours that health and care workers are doing during the pandemic. This will help motivation and will be important for everyone to feel that they have had a fair experience during the pandemic. Щоб платили компенсацію за всі зайві години роботи, які здійснюють наші медсестри і акушерки під час пандемії. Це, в свою чергу, дозволить ще задіяти мотивацію, через те, що це дуже важливо, і це дуже такі справедливі умови, і для всіх тих, які хочуть працювати у якості медсестер, це буде мотивація. We need to prioritize vaccination of all our healthcare workers. Ми мусимо поставити вакцинацію для всіх наших медпрацівників у пріоритет. We need to maintain the security of health workers employed during the pandemic. Ми мусимо підтримувати безпеку працевлаштування наших медпрацівників під час пандемії. This means keeping some of the jobs and learning from the jobs that were created during the pandemic. Це означає, що ми мусимо тримати деякі робочі місця, і ми мусимо далі отримувати ще більше інформації щодо діяльності медпрацівників під час пандемії. And the fifth message that you will hear loud and clear from Dr. Kluge is that we need to ensure that mental health support is rolled out for our health and care workers, because they have suffered more than the general population with COVID-19. Ну і п'яте наше повідомлення, воно ще було озвучено доктором Хансом Клюге. Воно полягає в тому, що ми мусимо забезпечити задоволення потреб психічного здоров'я наших медпрацівників через те, що наші медпрацівники під час коронавірусної пандемії, вони дуже сильно постраждали від цього, і постраждало їхнє психічне здоров'я набагато більше, ніж психічне здоров'я наших пересічних громадян. So I want to thank you very much for this opportunity to speak to you. I hope everything was communicated through translation, and I wish you all the best. Отже, я дякую вам за цю можливість дати мені висловитися перед вами з цієї нагоди. Я сподіваюся, що у послідовному перекладі це було перекладено, суть донесена. От, і я хочу позичити вам найкращої плідної діяльності роботи. Thank you. Thank you, Margaret. And everything was wonderful, and this translated was very, very cool, because we can listen to English version, your voice, and after that we understand better what you said. That's why everything was wonderful. And our presentation, of course, in Ukrainian format, translate. You all will receive on email. All who are present. Well, and can you answer on question? Is it possible? Yes? Yes. Yeah. Thank you. Дивіться, можна задати якесь запитання. То, будь ласка, якщо у вас є бажання. So if you would like really to ask questions for Margrieta, please go ahead.
Ви піднімайте руку, і ми дамо Please мікрофон. raise your hand. Тому що це можливість по організації саме роботи медсестринської служби. Це дуже крута можливість, тому що... Так, будь ласка. Yes, please go ahead. І представляйтесь. And please introduce yourself. Добрий день, Ксенія Леканкіна, аналітик Vox Україна. Мене цікавить питання вищої освіти. So Ksenia, from Ukraine, and I'm interested in the question of higher education. Як ви думаєте, чи буде така тенденція, що всі європейські країни впровадять вищу освіту для медсестер і відмовляться від професійної? Чи як зараз тут з цим питанням? Дякую. So do you really think that all the the WHO European countries will introduce nursing higher education, or will it be nursing vocational education? What do you think on that, please? I think it's a very big challenge. I don't think we should fool ourselves. It is not a short journey, it is a long journey. Я думаю, що це дуже великий виклик. Ви розумієте, нам не треба самих себе вводити в оману через те, що скоро це все не трапиться. Нам треба запастися часом, тобто довше треба для реалізації цього. But it is a really important journey because the evidence is actually very, very clear that this can improve patient safety and patient mortality. Now, I don't think everyone who's already practicing needs to go through another 3 to 4 years of education because those people have done service, they have real experiences, and there are therefore models to bridge nurses and midwives already practicing with shorter 1 to 2 year bridging programs. Отже, дуже важливо для нас те, що доказові дані свідчать про те, що якщо дійсно будуть здійснені ці освітні програми, то це поліпшить безпеку, а також повпливає на зниження смертності. А також я не думаю дійсно, що зараз вже практикуючі наші медсестри мусять знову навчатися по 3-4 роки. Через те, що вони вже на своєму місці працюють, у них вже є певний досвід, вони займаються наданням медичних послуг, і вони є дійсно зразками у цій діяльності, і вони можуть дійсно слугувати містком. І я думаю, що медсестрам може знадобитися ще 1 чи 2 роки, якщо вони захочуть навчатися у такому форматі, замість 3-4. In the roadmap, we will see examples of countries that are doing that. This morning, we heard from Norway that is introducing new programs for midwives, and for the practicing midwives, providing a part-time, shorter education for senior midwives already practicing to get the master's or bachelor's level education. І в нашому плані дій якраз це відображається на рівні прикладів. Норвегія, наприклад, зараз запроваджує таку програму навчання для акушерок, яка дозволяє, наприклад, їм бути на півставки цим акушеркам, і при цьому іншу половину свого часу іти і навчатися для того, щоб спеціалізуватися, після цього отримати уже ступінь магістра або бакалавра. Мається на увазі ті акушерки, які зараз працевлаштовані, щоб вони пішли ще на освіту, і у них буде на півставки. Це у формі, я додам, дуальної освіти, я так розумію. У нас в країні це вкладається чуть інше розуміння, і в охороні здоров'я немає таких прикладів, але це в Європі розповсюджено. То я думаю, що може у нас буде можливість прийняти участь у пілоті. Так, дякую. Thank you, Margaret, for answering these questions. And we will have one more questions. А поки даси мікрофон, я скажу, що по той роботі, зараз хвилинку, по тому звіту, про котрий розповідала Маргрієта, у 2020 році стан в Європі, ви дивились ці цифри, але Україна там є наші дані. Тобто ми приймали участь в цьому дослідженні, ми повністю подавали всі ці дані від України, вони там теж є. So Ukraine has uploaded data to the European report for 2020. So Ukraine is well described. So because we have submitted our data there.
Так, і будь ласка, питання. Маргрієто, доброго дня. Мене звати Олександр Євтушенко. So his name is Alexander Yevtushenko. Margriete, good afternoon. У мене таке питання до вас. Як ви оцінюєте взагалі можливості і подальші тенденції у майбутнього у країнах Європи для того, аби медсестри і медбрати розпочинали власну приватну вже медсестринську практику і надавали самостійно той перелік медичних послуг, які вони уповноважені надати пацієнтам, і які от тенденції майбутніх років у цій сфері ви вбачаєте? Дякую. Okay, so the question is, Margriete, which opportunities or trends can you foresee so as really to really enable the nurses in future in the European in the European region, so to inaugurate their own medical practice independently, so mandated and authorized to implement that list of healthcare services. So what is your take on those trends and future? So what are my takes on the trends or the enablers? Мова йде у нас про тенденції чи фактори задіяння? Конкретизую трошки своє питання. Мова йде про те, які на сьогодні є можливості приватної практики для медсестер. So what are the opportunities for the private nursing practice as of today, if any? І як це буде, на вашу думку, розвиватися в майбутньому? And what is the future development trend for it, as long as you think, so far as you think, Well, where we see the most success with increasing the role of nurses in health systems is where we have physicians are the champions, the physicians who are supportive of nurses being engaged, and the public being engaged in the conversations about strengthening the role of nurses and midwives. So choose your allies is the first thing I would say. The second thing is that in advancing nursing practice, it's important to take it bit by bit, small bit by small bit, because it's very overwhelming to health system planners to think about many huge changes. So identify the places as a group, invest in working together as a unit, not dividing yourselves as nurses, but really organizing yourselves to work with associations, unions, the Nursing Institute, to harmonize your strategy in what will be the small little places that you will improve nursing services. По-перше, тут варто сказати про те, що у нас вже є успіх ролі наших медсестер в тому, що вони на рівних ведуть прийоми з лікарями, вони допомагають, вони ведуть на рівних розмову із пацієнтами. Це все спрямовано на зміцнення ролі нашої медсестри. А от і ви знаєте, що шукайте союзників у даній справі. По-друге, треба в даному напрямку рухатися дуже короткими кроками. Через те, що ви розумієте, ми не можемо одразу підійти до якихось таких карколомних, величезних змін системи. Тобто ви спочатку мусите визначити якесь місце у даній структурі, де ви будете спрямовувати, куди ви будете спрямовувати свої зусилля. І для того, щоб можна було робити певні інвестиції у цю роботу. Не забувайте, будь ласка, про те, що у вас є об'єднання медсестер, ці асоціації професійні, у вас є інститут медсестринства. Вони мусять працювати над гармонізацією своєї стратегії у цій царині. And where we see some real advances is nurse prescribing, nurses managing stable but chronic patients, so patients with multiple chronic diseases who are stable. Those are two areas, and they are relevant to primary health care, that nurses are
prescribing or renewing prescriptions for these stable patients and following up with them. So these are two really promising areas of advancement. And when you prove and you evaluate the patient satisfaction and the decreased costs of these patients coming back and forth because of complications, this will help advance the nursing role. Ну, не забуваємо з вами про те, що у нас вже є дуже проривні такі досягнення. Це коли медсестра, вона вже сама виписує рецепт, однак по відношенню до тих пацієнтів, у яких є декілька хронічних захворювань, але за умови стабільного стану цього пацієнту. Тобто вона знову вона переписує ці рецепти. Тобто ці питання, вони на рівні первинної медико-санітарної допомоги здійснюються. А після цього вже медсестри здійснюють подальше ведення таких пацієнтів. І тут у нас є певні сподівання, що можна реалізувати такий напрямок. І не забуваємо з вами про те, що нашим пріоритетом є задоволення потреб пацієнтів. А також, якщо ми зможемо з вами зменшити затрати системи охорони здоров'я, просто коли ми будемо як медсестри вести цих пацієнтів, їм не придеться отак взад і вперед ходити у пошуках лікування. I hope this answers. Я сподіваюся, це є відповідь на запитання. Yes, of course, thank you. Дякую дуже. Так, ну, я думаю, що ми будемо вже відпускати, так, Маргрієт, і дякувати їй. So we'll say thanks and to Margaret for the presentation and the answers.